світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов Фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула. Звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.